На мою думку, сьогодні той день, який можна назвати справжнім святом для всіх дітей. Я так само дитина своєї мами. Я свою маму дуже люблю. Від щирого серця вітаю її з цим святом. Так само всіх мам нашого міста з величезним задоволенням маю нагоду привітати з цим святом. Бажаю міцного здоров'я, бажаю довголіття, бажаю любові ваших дітей. Величезного щастя і довгих літ життя.